Добрий день. Ми вітаємо вас в медіа-центрі «Україна Укрінформ». Мене звати Аліна Фролова. І в нас зараз 162-й день війни. Ситуація на фронті залишається напруженою. Одним з ключових напрямів є південний напрям. І наразі наш брифінг буде присвячений ситуації у місті Одесі та області. І на зв'язку з нами Сергій Братчук, речник ОВА Одещини. Пане Сергію, ви нас чуєте? Так, слава Україні, вітаю. Героям слава. Я попрошу вас розказати про те, як пройшла минула доба, взагалі, що відбувається у місті і області, а після того задамо вам питання. Що стосується оперативної ситуації, як в місті, так і в регіоні, то у нас, як в інших областях нашої держави, сьогодні вночі теж лунав сигнал повітряної тривоги. Вже, наскільки стало відомо трошки пізніше, ми про це говорили наші представники оперативного командування «Південь». З території тимчасово окупованого Криму ворог запустив відому ракету «Онікс», але вона, як кажуть нас на Одещині, самоліквідувалася ще над морською поверхнею, не долетівши, слава Богу, до суходолу. Це щодо ракетних ударів. Їх ймовірність залишається, на жаль, дуже високою, тому що наша лінія фронту проходить через море, а в Чорному морі, якраз в акваторії, відповідній частині південно-західної акваторії Чорного моря, знаходяться два ракетоносії. Це ракети оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». І є ще три великих десантних кораблі, також угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, яке курсує вздовж узбережжя Криму у бік російського Новоросійська. Там постійно це кількість кораблів то збільшується, то зменшується, але їх періодично від 10 до 15, інколи 16 і 17 кораблів. Так само така ситуація, відповідно, і в Азовському морі, бо це все південний напрям. Що стосується загалом життєдіяльності міста та області, Сили оборони виконують поставлені бойові завдання, у нас проходять заходи з бойової підготовки, що стосується саме військових підрозділів та з'єднаних частин сил оборони. Наші хлопці тренуються, аби ще краще виконувати поставлені завдання. Тим більше, дійсно, південний напрямок сьогодні є надзвичайно важливим на цій мапі воєнного театру дій України проти Російської Федерації. Ну, а повсякденна життєдіяльність наша спрямована, як, власне, і до цього усі дні, на зміцнення економіки, відродження економіки, тому що суттєвих втрат зазнала економіка регіону. Тим не менше, працюємо, все під контролем, забезпеченість продовольством, медичними препаратами, соціальними пакетами, гарантіями в Одещині та в Одесі, зокрема, все це є, все відбувається. Також працюємо у плані допомоги Миколаєву. Це питна вода, це гуманітарна допомога. І через нас рухається відповідь. Відповідно, ви знаєте, і багато гуманітарних вантажів, тобто Одещина сьогодні виконує важливу функцію гуманітарного хабу, який працює не лише, звичайно, на Одеський регіон, а на інші області нашої держави і на Україну в цілому. А, до речі, щодо цього, наскільки було повідомлення, в Одесі офіційно зареєструвалися, в Одесі області, майже 93 тисячі переселенців, але, напевно, є ще й не зареєстровані. А як ви оцінюєте, яка кількість зараз людей знаходиться в Одесі, яка кількість людей виїхала з Одеського регіону в більш безпечні, можливо, території? Ну, щодо наших мешканців, одеситів та мешканців області, то зараз тенденція така вже і не перший місяць. Люди повертаються, стають до строю, як кажуть, і намагаються виконувати той функціонал, який забезпечує їх насамперед і заробітною платнею, ну і, звичайно, працює економіка, тому що вона стоїть на воєнних рейках, і люди цим займаються. Що стосується саме вимушених переселенців, абсолютно вірна цифра у вас. Звичайно, важче зробити таку статистику щодо тих людей, які не зареєструвалися, але скажу відверто, що та частина, яка планувала або планує виїхати за кордон, вона, звичайно, виконує цей алгоритм дій. Що стосується людей, які реєструються, і це правильно, вони отримують відповідну соціальну допомогу, вони отримують помешкання, вони отримують дах над головою, вони направляються в усі територіальні громади нашої області, південні, північні, центральні, тобто всі
без винятку територіальні громади Одеської області приймають таких людей. Ще раз кажу, є забезпеченість і також намагаємося, і це один з ключових моментів, максимально забезпечувати людей роботою. Звичайно, вона може бути не такою, як у цих людей вона була на тимчасової окупації певних територій. Тим не менше, головне, що люди, як кажуть, мають свій функціонал, вони його виконують і мають при цьому ще соціальні пакети і соціальні гарантії. А вчора ваша адміністрація заявила, що ООН надаватиме допомогу переселенцям із ремонтом житла на Одещині. Чи відомі якісь деталі, які об'єкти будуть відремонтовані, коли можна очікувати впровадження цієї програми і скільки помешкань таких очікується як допомога від ООН? Так, така зустріч дійсно очільника військової адміністрації пана Максима Марченка відбулася з представниками цієї поважної міжнародної організації. Сьогодні вже приступили до практичного покрокового прописання тих пропозицій, які були отримані. Я думаю, що найближчим часом вже більш детальний план, така собі певна дорожня карта будуть, і в цьому напрямку всі хочуть працювати і всі будуть працювати. Це зрозуміло. Вся взагалі ситуація у нас в Одеській області, ще раз кажу, вона контрольована, хоча ми бачимо, що отака планова робота, наскільки це можна говорити, звичайно, під час воєнного стану, під час війни, то сьогодні у нас трошечки, знаєте, в інформаційному полі починають знову з'являтися певні фейки, якими намагаються внести певні інформаційні негаразди в нашу повсякденну життєдіяльність. От врешті-решт говорять на Росії про те, що в Одесі голод, ми черги за хлібом. Звичайно, я посміхаюся, в Одесі є все. Я не знаю, наскільки все є зараз у Греції, відома приказка, а в Одесі дійсно все є. Працює привоз, і це, знаєте, такий певний маркер для того, як живе Одеса сьогодні, як реагує на те, що відбувається. Так от, що стосується забезпечення хлібом, продовольством, власне, я вже сказав, що повністю все забезпечено. А оці фейки з хлібними чергами, так званими, вони, звичайно, пов'язані з тією роботою, яка почалася у напрямку реалізації проєкту так званого зернового гуманітарного коридору. Ви знаєте, що перший корабель він вже пройшов і перевірку навіть. Туреччина, ООН та Україна проводили таку перевірку, і Росія вже пройшов Босфор і рухається в напрямку порту Тріполі, це у Лівані. І також через Дарданели проходить наступне судно, прапор Ліберії, але це турецьке судно, воно буде йти до Одеського порту, до порту Великої Одеси, Чорноморськ. І це перше судно, яке йде в нашому напрямку після 24 лютого. Цей корабель «Оспрей», цей «Балкер», він теж йде за українським зерном, яке має йти на експорт. Тому ось ці фейки, ще раз кажу, вони пов'язані саме з реалізацією цього проекту. Мета – посіяти певні панічні настрої, що в Одесі голод. Але хочу сказати, що навіть не дивлячись на те, що сьогодні врожай зернових у нас буде, звичайно, меншим, ніж минулого мирного року, тим не менше буде повна забезпеченість зерновими продуктами, буде зерно і для інших регіонів нашої держави, і наші аграрії доповідають, що буде також зерно нового врожаю для експорту. Дійсно, Одеса зараз стала таким хабом, через який сподіваються відправляти все більше експортного зерна і не виключно зерна. Але ми бачили, що вже за добу від укладання цієї угоди Росія обстріляла Одеський порт. І чи може він нормально функціонувати, це перше питання. І друге, у Миколаївській області було розгорнуто кампанію щодо виявлення і затримання коригувальників вогню. Відповідно, чи проводиться якась така робота на Одещині, тим більше, що Одеса зараз здобула таке ще більшу увагу і ще більше зацікавленість від цього світу, включаючи нашого ворога? Що стосується роботи нашого порту, то завжди підкреслюємо про те, що у нас війна, ми розуміємо ці реалії, ми їх відчуваємо, тому всі ми солдати, отримуємо бойові завдання, їх виконуємо. Як показав уже початок реалізації цього зернового проекту, то Україна спільними нашими всіма зусиллями, вона першою з усіх сторін виконала теоретичну підготовку, практичну підготовку, технічну підготовку для реалізації цього плану.
вартовики готові працювати і будуть працювати, виконувати всі поставлені завдання, які будуть виникати. Тому порти працюють і готові працювати максимально напружено, максимально. Люди скучили за роботою, тому розуміють, що це дуже важливо сьогодні, щоб цей гуманітарний коридор працював. Важливо для нашої держави, для нашої оборони, власне, майбутньої перемоги та настання миру. Щодо другого... Перепрошую, дзвінок. Так от, що стосується вашого другого запитання, мова йде про контрдиверсійну роботу. Саме напередодні у нас поблизу обласної військової адміністрації було затримано організатора і керівника агентурної мережі, яка працювала на країну агресора, на Російську Федерацію, і саме займалася роботою щодо виявлення та коригування можливого вогню по стратегічних об'єктах, по центрах управління нашого міста і нашої області, ну і, звичайно, військових об'єктів. І от саме біля Одеської ОВА цього професора, саме таке прізвисько було у цього агента, його і затримали наші фахівці Служби безпеки України, за що ми їм дуже вдячні. Слідчі дії проводяться, оперативна ситуація теж вивчається, а контрдиверсійна робота з 24 лютого, вона проводиться навіть не в режимі 24/7, а 25/8. Постійно виявляються люди, які є колаборантами, які намагаються надавати певну інформацію представникам країни агресора, ну і також ті, що ведуть агітацію в соціальних мережах, сіють панічні настрої і так далі. Тому таких людей виявляємо, періодично про це повідомляємо, тому що, ще раз кажу, є відповідні слідчі дії, і не про всі подробиці можна сказати відразу. Напевно, останнє питання від мене про те, як все ж таки, повертаючись до щоденного життя громадян України в Одеській області, за вашими даними, яка кількість бізнесу зараз вже відновила свою роботу в відсотках, можливо, там по сплаті податків? І друге, зараз триває вступна кампанія. Скажіть пару слів про це щодо Одещини, да, як вона триває, які плани на осінь, як планується здійснювати навчання? Ну, щодо тих умов, в яких буде здійснюватися навчання, звичайно, все залежить від того, як буде розвиватися ситуація, і про це, власне, говорить вище військово-політичне керівництво нашої держави, що регіони, територіальні громади будуть приймати окреме рішення щодо формату проведення навчання в тих чи інших громадах і тих чи інших районах або областях. Саме по такому принципу рухаємося і ми. Щодо наповнення бюджету, зараз в абсолютних цифрах вам не скажу. Якщо треба, то підготуємо таку інформацію, звичайно, надамо, але надходження до бюджету, вони збільшилися. Це головна теза і це ключовий момент. Звичайно, дуже важко. Є галузь, які згорнули свою роботу, дуже важко зараз відновити в силу відомих причин, об'єктивних причин, а є галузі, які змогли перелаштуватися на воєнні рейки, працювати на оборонний комплекс, працювати на збройні сили, тому і вони нарощують всі свої можливості. Ну, звичайно, в полі зору найголовніше у нас в тому числі і аграрний сектор. Наші і фермери, аграрії працюють. Для нас це теж надзвичайно важливий другий фронт. Дякую. Зараз переходимо до питань від журналістів, якщо вони є. Немає. Тож ми отримали вичерпну інформацію. Дякую вам. Бажаємо спокійних днів і ночей і до наступних наших зустрічей. Нагадую, що ви слідкуєте за медіа-центром «Україна Укрінформ», і наш наступний брифінг буде о 14:30 і буде стосуватися оперативної ситуації на фронті російсько-української війни. Тож залишайтеся з нами. Дякуємо.